Дуже вдячний Господу за можливість сьогодні бути з вами, ділитися Словом Божим. Брати казали, що вже один раз я був у вашій церкві, але то насправді було вже давно, я сам забув, коли то було. Ось. І тому трошечки хотів би, якщо можна, познайомитись і сказати, якими шляхами я тут. Ну, перш за все скажу, що запросили мене брати з Тихоокеанського українського об'єднання баптистського як проповідника на пасторський ретріт. А також баптистська наша українська церква з Клівленда дала запрошення на таку лідерську зустріч їхню. Ну і так склалося, що я прилетів до Чикаго кілька днів тому, і тому сьогодні вас. І також хочу сказати, що дуже вдячний служителям вашої церкви, тому що з братом Олександром спілкувався якраз от в цей період військовий, воєнний в нашій країні. І пастори, служителі церкви надавали нашій церкві, нашому служінню таку допомогу, що брати і сестри Сполучених Штатів, які хотіли щось підтримати, пожертвувати на служіння нашої церкви, то робили багато хто це через вашу церкву. І ми вдячні вам за те, що ви відкрили ваше серце і дали таку можливість для цього. І тому я з радістю сьогодні вас і хотів би разом з вами славити Господа і розділяти цю спільність. Кілька слів хотів би про себе, про свою сім'ю. Одружені з моєю дружиною Оксаною ми вже 26 років. Маємо трьох синів, маємо доцю. Старший син наш одружений і маємо вже внука одного. То я такий молодий дідусь вже трохи. От. Точніше, ні, я чоловік молодої бабушки, якщо так можна сказати. Добре, що вона не чує. От, у вас є трансляція? Ой, все. Хочу сказати, що до служіння Господь мене покликав в ранньому віці. Я увірував в 13, в 14 охрестився. В 16 років я присвятив своє життя на служіння Господу. І Бог почав мене використовувати в такій місіонерській праці, яка переросла в організацію нової церкви в місті Луцьку, церква Фіміам. І можна сказати, що пастором цієї церкви я був з 97 по 2019 рік старшим пастором. І от кілька років тому я передав служіння іншому брату. І так склалося, що з того часу я, залишаючись одним із діючих пастирів церкви Фіміам, став керуючим таким ретріт-центром, про який сьогодні вже згадував брат Маркус, який знаходиться дуже близько до білоруського кордону і дуже близько до польського кордону. Це така база відпочинку на північному заході України. І зараз можна сказати, що ми знаходимося в такому тупіку, тому що центральна артерія, яка йшла від Києва до Варшави, ця траса, вона перекрита, ну як, не перекрита, а вона закритий прохід, кордонний проїзд, тому що зробили його тільки для вантажних автомобілей. І там дуже великі черги вантажівок, оскільки продукти, товари не йдуть морем, то більшість товарів йдуть тільки через кордони вантажівками. І бували такі черги вантажівок аж по кілометрів 70 до кордону, можете собі уявити. Від міста Ковель, хто знає, аж до кордону Ягодин. І тому, ну, дуже складно багатьом людям, які приїжджають в Україну, туди до нас потрапити, але в нас там дуже гарне місце, дуже мальовниче місце, тихе, спокійне, слава Богу, не дивлячись на ті всі загрози зі сторони там Білорусі. Справа в тому, що з початком війни ми перейшли від однієї задачі до іншої. Наш центр мав мету. Це співпраця і допомога християнським організаціям і церквам в ідеї поширення Божого царства, проповіді Євангелії. Тобто там проходили конференції, семінари, табори, тренінги різні. Ми приймали по 120 людей, по 140 людей наша база вміщає. І коли почалась війна, ми почали приймати переселенців і біженців. Ось. І на даний момент в нас проживає 110 людей. Люди, які проживають вже місяцями в нас, дуже багато людей похилого віку,
Я думаю, що для більшості з них це вже буде їхній останній дім, тому що є люди по 80, по 90 років навіть, ось, без родичів, з таких міст, які розбиті, Волноваха, Сєвєродонецьк, Маріуполь. І тому їм нема куди вертатися, нема куди їхати, нема родин. І ми починаємо дбати про те, щоб ці люди мали прихисток на довгий період. Приймаючи цих людей, ми їх кормимо, одягаємо, медициною займаємося, їхніми медичними питаннями, різними документальними питаннями, духовними питаннями. У нас вже там організувалась церква, вже було перше хрещення напередодні мого від'їзду, кілька людей охрестилося. Ось. І ще одне дуже важливе, що ми робимо, вчимо їх українську мову. Співаємо українські пісні, тільки українські пісні, читаємо тільки українську Біблію, говоримо з ними тільки по-українськи і кажемо їм, що вони українці і повинні славити Бога українською мовою. А хочу сказати, що сьогодні те, що ту тему, яку підняв брат Віктор, слідування за Христом на прикладі Петра, я її хотів би продовжити на основі 21 розділу Євангелія Івана. І хотів би сказати, що ця тема і цей розділ, і ті обставини в житті Петра, які склалися, то є дуже актуально сьогодні для багатьох наших співвітчизників. Тому що для багатьох українців сьогодні неважливо, яка в нього зачіска, в якій він одежі, який в нього статус, хто він був вчора. В нього біль в душі, він вперся в тупік, в стіну якоїсь такої невідповідності в житті, розчарування, біль. Люди не знають, куди далі йти і що робити. І насправді в житті кожного з нас рано чи пізно такі моменти настають. Вони нас наздоганяють. Як би ми не хотіли добре жити, як би ми не хотіли бути щасливими, як би ми не хотіли статусно виглядати в цьому житті, все рівно в наше життя прийдуть ці моменти. Я вам скажу більше того, вони допущені Господом. Оці моменти для того, щоб попрацювати з нашим серцем. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Івана, 21 розділ з першого тексту. І я, напевне, цей розділ буду читати впродовж проповіді частинами. Давайте почнемо з першого по третій текст. Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тівріадським. А з'явився отак. У купі були Симон Петро і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і обидва сини Завідеєві, і двоє інших із учнів його. І говорить їм Симон Петро, піду риби вловити. Вони кажуть до нього, і ми підемо з тобою. І пішли вони. І всі сіли до човна. Та ночі тієї нічого вони не вловили. Ми повинні зрозуміти з вами, що в житті Петра напередодні цієї от події Генісарецького озера, Тівріадського озера, було чимало особливих моментів, які його зломували, які приносили йому багато запитань. Знаєте, в народі кажуть таку фразу «біда одна не приходить». Чули ви, так, таку фразу? От в житті нашому настають такі моменти, коли наче на нас рушиться все. Одне за одним. Або все зразу. Брат Віктор згадував вже певні моменти, і я хотів би їх нагадати. Що було з Петром напередодні? Перш за все, Ісус зупинив пил Петра в словах щодо самопожертви. Це те, що ми чули сьогодні. Ісус докорив йому у тому, що він не явився підтримкою для нього в Гефсиманському саду. Пам'ятаєте, коли попросив Христос попильнувати в молитві з ним? Каже, хіба ви не могли попильнувати хоч трошки? Я думаю, Петру так соромно стало. Я заснув. Тут він рибу ловить цілу ніч і не спить, бачите? А там помолитися треба було і заснув. Молитва то не риба, так.
Ісус спинив його пил у ситуації з рабом первосвященника. Він думав, що він герой. Він взяв меча і відсік вухо, наче добився цілі. Але Ісус дуже дивним чином зупинив його дії і каже: «Постав свій меч, поклади його до місця його. Не треба, Петро, не час цьому, Господи. Я не розумію. Я ж тобі казав, що я життя за тебе віддати готовий. Ось воно, той момент. Чому ти не дозволяєш?» Я думаю, цей момент також зіграв певну роль в свідомості Петра. Ось в цей весь період він почав в якійсь мірі не розуміти Господа, чому так відбувається. Петро тричі відрікається Ісуса в ту ніч. Він бачить очі Ісуса, він усвідомлює свою зраду, в нього сльози на очах, біль в душі. І в кінці кінців він бачить, що його Господа, його учителя розпинають. Для нього це фіаско, це поразка повна. Це абсолютне недорозуміння, це абсолютне протиріччя його очікуванням, трьохрічним очікуванням його життя попереднього. Що відбувається, Боже? Все не так, як я думав. І тут говорять, що Ісус воскрес, він біжить до гробу, сміливо туди забігає і не знаходить Ісуса. Ісус зникає кожного разу, коли являється. Почекай, Ісус, нам треба з тобою порозмовляти, є багато запитань. Де ти, Господи? І знов тільки через тиждень побачив його. І не може поспілкуватися. Що це таке? З нами все нормально. Дайте я себе вщипну. Що я бачу? Я бачу Христа чи якогось привида? Що це відбувається? Ну, виявляєте собі, от, це ж можна подумати, що треба до психіатра навіть сходити. Добре, що їх тоді не було. Я думаю, з Петром робилися дуже дивні речі. І от давайте ми попробуємо, от як би ми одним реченням спробували описати його стан в той час. Перш ніж засудити його, що він там вирішив піти і взятися за старе, ловити рибу, от давайте спробуємо описати його стан. Я коли думав про це, я написав собі так. Виглядає так, ніби Петро заплутався в житті взагалі. Він не розумів, що відбувається, що має бути далі. Як темпераментний чоловік, він не міг бачити в той момент свого майбутнього, про яке мріяв. Він був розчарований. І хоча мені не подобається це слово «розчарування», так, з біблійної точки зору, правильніше буде сказати, він зневірився. Він почав мислити критерієм сьогоднішнього дня. Він був готовий повернутися до попереднього образу життя, тобто стати знову рибаком, але як справжній чоловік, він не хотів подавати виду, ніби щось не так. Він намагався триматись до кінця. І ось він каже: «Піду ловити рибу. Знову за старе. Або що не так зробив Петро? Чому це було неправильне рішення в такому стані?» Зауважте, ми дуже часто в подібному стані здатні приймати неправильні рішення. В стані розчарувань, в стані ось такого зневіри такої, ми можемо приймати неправильні рішення. В чому було невірне рішення? Перше, це невірна ініціатива, це не те, до чого закликав його Ісус, іти далі ловити рибу. Тому що колись йому Ісус сказав: «Я зроблю вас ловцями людей». Це не твоя задача далі, Петро, ловити рибу, це не твоя місія життя. Він повів інших в неправильному напрямку, бо вони сказали: «І ми підемо з тобою». Далі, зайнявся не тією справою, що потрібно. І підкресленням того або ознакою того є те, що вони нічого не впіймали і не мав ніякого результату. Кожен раз, коли ми приймаємо невірні рішення, рішення, які не благословляє Бог в моменти розчарувань, загострюючи свого боку обставини духовні нашого життя, ми тягнемо за собою інших,
ми не маємо результату, і наші рішення пусті і невідповідні Божим стандартам. Але найстрашніше, що відбулося в цій історії, ми дізнаємося далі. Ми читаємо, що Ісус з'явився. Я не буду перечитувати, бо часу не вистачає весь цей розділ, але ви знаєте цю історію. Ісус з'являється на березі, готує їм сніданок і кличе до них: «Дітоньки, чи є вас щось поїсти?» Що за хлопець? Хто, що за чоловік? Ніхто не впізнав Господа. І тільки Іван подивився і сказав: «Та це ж Господь!» І тільки тоді Петро кидається в воду і біжить до Господа, да? Можна, пливе до Христа, направляється до Нього. Що я хочу підкреслити? Петро став нездатний впізнати Ісуса, бачити Ісуса в своєму житті. Коли в наше життя приходять ось такі розчарування, коли в наше життя приходять ось такі неправильні рішення, і наше серце затвердіває, щоб розуміти, що це робить Бог, щось має якусь мету з нашим серцем, з нашим життям, в цих бідах, в цих випробуваннях, в цих спокусах, ми перестаємо бути здатними бачити Господа. І це вже дуже тривожний стан. Я сказав би, це стан духовної реанімації. Це стан, заради якого Ісус приходить особисто до нас, щоб з нами попрацювати, щоб з нами мати індивідуальну душеопікунську бесіду. Власне, це Ісус зробив з Петром наступним кроком. І подивіться, ось саме в цій ситуації, саме в цьому моменті 21 розділу, наче міняється головний герой цієї історії. Якщо до цього ми говоримо про Петра, в центрі нашої уваги Петро, то з цього моменту в центрі нашої уваги стає Ісус. В Петрові більше нічого цікавого ми не можемо побачити. В його поведінці, в його житті, в його серці такий стан, що повчитися від нього щось в цій ситуації дуже важко. Він потребує допомоги. І давайте ми подивимося, як діє Христос. Перш за все, Ісус не залишає нас в такому стані. Він приходить на берег цього озера. Він знає, що робиться з нами. Він знає, що ми хочемо намірені вернутися до старого, робимо неправильні рішення, робимо неправильні дії, наше серце не здатне його пізнати, і він приходить до нас. І подивіться, як він діє. Він не каже їм: «Ну що там, блудні сини мої, дочки там, да?» Він каже: «Дітоньки, діточки мої». Він звертається до них так, щоб вони впізнали, щоб вони зрозуміли, хто це. З любов'ю. Ми повинні бути певні з вами, що в найскладніших обставинах нашого життя, навіть якщо ми самі в цьому винуваті, Ісус завжди вірний в своїй любові до нас. Ми завжди залишаємося для Нього дітьми. Так само, якби наші діти, які приносять нам біль, правда? Приносять нам багато хвилювань, переживань. Вони завжди залишаються нашими дітьми. Далі Ісус проявляє чудо. Він каже: «Закиньте сіті. Ви ж нічого не впіймали, нічого у вас немає, так? Закиньте сіті і ще разочок, і ви побачите». Ви знаєте, коли вони закинули сіті, вони спіймали багато риби, 153 штучки. Непоганий улов, правда? Думаю, чи був в них лайсенс. А ви знаєте, що саме цікаве в цій історії? Що Ісус діє так, щоб їм щось показати важливе. Я думаю, от в цей момент, коли Петро був нездатний зрозуміти і пізнати Бога, Христа в цій ситуації, Ісус діє так, як Він вже діє в його житті. Пам'ятаєте? Петро, закинь на праву сторону. Та ми цілу ніч ловили, нічого не зловили. Це вже було в його житті. Це дежав'ю певне, пам'ятаєте? І тут раз – риба. О, щось таке було. Це ж чудо. Хто може робити таке чудо?
тільки Господь. Ви знаєте, Господь, коли ми в такому стані зневіри, розчарувань, падінь духовних, Господь в своїй любові починає проявляти свої чудеса, нагадуючи нам ті милості і щедроти, які Він до нас проявляв в минулому в житті, щоб ствердити свою всемогутність, щоб ствердити свою любов, свою прихильність до нас, вірність свою до нас. Він проявляє Божі дива, свої чудеса в наше життя, щоб наше серце було здатне бачити ці речі. Наступне. Ісус показує себе турботливим. Він приготував їжу. Риби багато, здавалося б, ну що, хлопці, давайте почисте, приготуйте, засмажте, дай поїмо. Ні, Ісус вже приготував їжу для них. Їжте. Ви зморені. Я маю для вас їжу. Дивіться, Христос себе показує основним героєм, який забезпечує нас. Ми дуже часто очікуємо в цих проблемах, в наших падіннях, в наших зрадах, духовних занепадах. Знаєте, що ми часто очікуємо? Що ми щось маємо зробити. На себе покладаємося. Нам треба виправити. Так, не без того. Звичайно, Бог чекає від нас зусиль. Але ви знаєте, якщо наше серце не буде здатне вбачати в такому стані Христа як основного героя нашого життя, Христа як основного лікаря і душеопікуна наших сердець, якщо ми не будемо зміцнятися Його благодаттю, Його словом, Його їжею, бо їжа – це Його слово, правда? Не словом єдиним, не хлібом єдиним буде жити людина, Христос каже, а всяким словом, яке з уст Божих походить. Тому нам потрібна Його їжа, нам потрібна Його благодать, не наше законничество, не наш якийсь моралізм, а Його благодать, Його сила нам потрібна, Його лице нам треба шукати в таких обставинах життя. І ось подивіться, далі відбувається така собі справжня чоловіча розмова. Часу у нас дуже мало, я просто хотів би коротенько на це звернути увагу. Петро, ти любиш мене? Пам'ятаєте, тричі Ісус запитує в Петра. І тут дуже цікавий момент. Що хотів Ісус цим показати Петру? Ну, скажете, справжня чоловіча розмова про любов не буває, правда? Чоловіки про любов не говорять. Вони навіть жінками не дуже люблять про любов говорити. Не часто говорять жінкам, що я тебе кохаю. Жінкам хотілося б це чути, а чоловіки ж такі стримані. А тут Ісус говорить про цю любов. Насправді мова йде не так, як про любов, як про любов вірності. Христос показує Петру, що він не здатний був проявити вірність сам собою. Але справжня любов до Христа проявляється в нашій вірності Йому. Відданості і вірності Йому. Отже, дуже скорочую ці роздуми, але хочу сказати, що Ісус відкриває Петру причину його зневіри, заплутаності, розчарувань та безнадійності, відсутності справжньої любові до Христа. Тобто, Ісус хоче показати, Петро, знаєш, чому ти страждаєш так? Знаєш, чому оці всі такі зневіра така в твоєму, цей стан в тебе? Тому що ти був не на мені зосереджений. До цього часу, до цього падіння, ти був на собі зосереджений. Я піду за тобою, куди б ти не пішов. Я піду з тобою на смерть. Я відрубаю вухо рабу первосвященника. Чи треба Христу твоє я? Христу треба твоє смирення. Христу треба, щоб ти віддав йому своє перше місце в житті. Щоб не ти був на троні, а він був на троні твого життя. Щоб не ти був законодавцем, а він був законодавцем. Щоб ти любив його більше, як себе. Отже, відкриваючи це, Христос показує Петру глобальну його проблему. Не ви мене полюбили, коли сказав Христос учням, а я полюбив вас і вибрав вас, щоб ви слідували за мною. Петро хотів бігти перед Христом, покладаючись на свої сили, на свої таланти,
на свої якісь здібності. Христос каже: Петро, смирення тобі треба. Не ти. За мною йди, куди я тебе поведу, а не куди ти хочеш іти. І ще й мені кажеш, куди мені йти. Нехай не станеться з тобою це, Господи, пам'ятаєте? Нащо тобі на хрест? Петро, видно, краще знав, куди треба Петру, Ісусу. Ось все це потрібно було для того, щоб поміняти мислення і серце Петра. Знаєте, скільки сьогодні християн живуть своїм «я» в церквах, в Божому домі, в своєму житті, не дивлячись на те, скільки років вони віруючі. Одна бабця молилася і казала: Господи, я уже 60 лет слідую за тобою. Это же тебе не шуточки? Шістдесят років слідування за Христом, і людина не розуміє, що головний герой не вона, а Христос. Отже, Бог допускає в наше життя ось ці моменти страждань, переживань, горя, біди, випробувань, для того, щоб наше серце завжди було підвладне йому, завжди було смиренне і завжди бачило його і слідувало тільки за Христом. І дивіться, коли ця розмова відбулася, Христос говорить Петру унікальні слова. Він каже йому: «Паси вівці мої». Він дає йому, він заміняє оцю пустоту, оцю розбитість, оцю невідповідність, заміняє йому, даючи йому свою місію. Він каже: Петро, ось твоя місія життя, паси вівці мої. Я думаю, чому Христос не повторив йому так, як колись на початку? Будеш ловцем людей, лови людей. Чому він каже: паси вівці, а не каже: лови людей? Він каже це спеціально для того, щоб показати оцю відмінність між рибаком і пастухом. Як рибак став пастухом? Ось це історія про це. Він міняє, Христос міняє його цінності, міняє його серце і каже: ти вже не рибак, ти тепер пастух. Все, забудь про старе. Ось твоя місія. І будь вірний моїй місії. Будь вірний моїй місії. І в цьому любов твоя буде до мене. Якщо ти будеш вірний тій місії, яку я тобі вручаю. Дорогі мої брати і сестри, Христос довірить нам свою місію тільки тоді, коли наше серце буде смиренне перед ним, буде любити його понад усе, і коли буде ставити тільки його на перше місце в нашому житті, тоді ми отримаємо наслідок ось цих перемін, замість розчарувань, отримаємо місію життя, доручення від Христа і надію виконувати його завдання і радіти в тому, що він довіряє нам, недосконалим людям, іти за ним і служити йому. Звичайно, дуже цікава історія в самому кінці. Це було останнє розчарування Петра, коли Христос дозволив також Іванові йти разом з ним. Пам'ятаєте, в кінці цієї історії Петро дивиться на Івана і каже: Господи, ну подожди, ну а цей що? Знаєте, ну, я завжди мене дивую в таких моментах ситуації, коли люди людей не називають навіть по імені. А воно що тут плентається? Хто він такий? Ти хто такий, часто говорять в конфліктах люди? Хто ти взагалі такий? І як тебе звати? Да? От так люди. От так тут Петро. Це що, каже, хто? Він же ж боїться навіть, дивися, в воду пригнути, в гроб зайти побоявся перший. Я побіг. Ну то ж маминий синочок. То що ж він може зробити? Молодий, зелений. І Христос йому каже: Петро, перестань. Що тобі до нього? Є ти і я. Ти йди за мною. Це наші з тобою відносини. Брати і сестри, дуже часто в церквах ми маємо ось такі конкурентні моменти. Ми дивимося один на одного. Нас смущає і нам болить, що хтось, що комусь Христос так само щось доручив. Ми хочемо бути найкращими. Ми хочемо бути найактивнішими. Ми хочемо бути найуспішнішими. Друзі, це не наша мета в служінні Господу, в слідуванні за ним. Знаєте, от війна в Україні
показала дуже багато хороших речей, я вам скажу, в церквах. Всі хочуть бути героями, правда? Але не всім Бог предназначив бути на передовій. Ми робимо дуже маленьку скромну роботу. Там, в кутку на Волині, да? І ви знаєте, що я зрозумів в цій ситуації? Що Бог від мене не чекає якогось героїзму там. Я захоплююсь тими, хто герої дійсно під бомбами, під снарядами, під обстрілами спасали людей. Це те, що Бог їм доручив. А мені Бог просто сказав, от я тобі даю цих 100 людей, паси мої вівці, будь вірний ось цьому, працюй з цими людьми. Ось, може, для цього я тебе і навіть старшого пастора звільнив, щоб ти цими людьми зайнявся. Я не знаю. Будь вірний тому, що я тобі зараз кажу робити. І не дивись, хто що. Не треба конкуренції, а навпаки, партнерство. Слава Богу, що є Івани, слава Богу, що є Петри, слава Богу, що є Якови, Олександри і так далі. Да? Слава Богу, що ми є партнери в служінні Господу усі. А Ісус – наш пастир. Він головний, Він архіпастир над нами. Для Нього ми служимо, Йому віддаємо славу, і нехай наші серця завжди перед Ним впокоряються. Давайте помолимось, брати і сестри. Амінь.